32-й ліцей. Слава Україні! Щоранку день у літньому таборі при 32-му ліцеї починається із хвилини мовчання та гімну. Щодня різна тематика та розваги. Сьогодні відбувся День здоров'я. Включає в себе не тільки фізичне здоров'я, але ще й психологічне, тому що всі наші дітки зараз перебувають в важких умовах воєнного стану. І для того, щоб компенсувати фізичне і психологічне здоров'я, ми і вирішили зробити такий День здоров'я, для того, щоб дітям показати, як можна і фізично, і психологічно себе розвантажити. Сьогодні головною розвагою малечі був квест під назвою «Здоровим будь». У ігровій формі дітей знайомили із правилами здорового харчування та різними спортивними вправами. Проводив квест вчитель фізкультури, дворазовий чемпіон літніх паралімпійських ігор. Цей квест організовується для того, щоб діти розвивалися, щоб дітям було цікаво, щоб діти були чимось зайняті, тому що зараз, як ви розумієте, вік цифрових технологій, тому я вважаю, що дітям набагато краще бути в дитячому таборі і розвиватись фізично. Під час естафет діти не лише проявляли фізичну активність, а й розумові здібності. Ми тут ходимо, так сказати, на різні станції, і ми або граємо в ігри, або просто відповідаємо на запитання. А яка станція тобі найбільше сподобалася? Мені найбільше сподобалася станція «Зрозумій мене». А чому? Тому що там нам треба було відгадувати рухи дітей. Єлизаветі ж найбільше сподобалась станція «Піраміда харчування». Говорить, вони легко справлялися із завданнями і дізналися багато нового про їжу. Багато їжі, яка мені казалась корисною, вона не корисна. Сосиски, навіть казали макарони чомусь. А що ти дізналася, що корисна, яка корисна їжа? Молоко, сири, м'ясо, риба, морква. Багато дуже їжі, яка смачна і корисна. Дівчинка каже, займатися спортом та піклуватися про своє здоров'я важливо. Вона ж бере приклад зі свого тата. Щоб бути здоровими, сильними, спортивними. Мій тато – це спортсмен Юрій Григорович. Він бігав, у нього золоті медалі. Я дуже ним горжусь. Він великий молодець. Він пройшов дуже великий путь. Я теж хочу стати якоюсь спортсменкою. Переможці квесту отримали символічні призи. Загалом у закладі кажуть, постійно приділяють увагу оздоровленню та фізичному розвитку вихованців, адже здорові діти – здорова країна.